Закарпатці, жителі з різних областей України та іноземці. Всі вони уже третю добу стоять у черзі на КПП «Лужанка», аби перетнути кордон. Кажуть, за добу кордон перетнуло біля 15 авто. Та ми в суботу заїхали в 11 годині, так у нас є маленькі діти. Тобто, виників ніяких немає, нікого не пропускають, тобто всі стоїмо від початку села і до кінця. Температура, бачите, сама яка погода. Люди виснажені, знервовані. Під палючим сонцем, без їжі, води для умивання та туалетів уже третю добу у черзі стоять і діти. Я їду з мамою і їду в Мюнхен. Я сьогодні кусочок хот-дога з'їв і бургер один. У чергах перебувають і пасажири легкових авто. Зокрема, пані Тетяна розповідає, вже давно проживає в Італії. Днями разом із чоловіком-італійцем та донькою-підлітком приїхала провідати хвору матір. А тепер через ситуацію на кордоні вони не можуть повернутися додому. І що я маю зараз тут 31 градус на жарі цілу сутку простояти з 14-річною дитиною в машині? Підійшли вони навіть нічого, венгри, держать венгри. Та скільки можна? І це кожен рік, це не перший раз, 15 років їжджу так. Я гостював в Україні, я не приїхав ні на відпочинок, ні для заробітку. Тепер просто хочу повернутися додому, але не можу. Пані Іванка також жителька Італії. Каже, об'їздила півсвіту, однак з такою ситуацією на кордоні зіштовхується тільки в Україні. Їдемо в Італію, в Італії такого немає. Розумієте, що мій чоловік іде перший раз, ми як біля Звіцера живемо, ми як їдемо з Звіцера, там нас подивилися паспорти і поїхали, ніхто такими чергами не стоїть. І він цього не розуміє, він дивиться на це і думає, куди я попав, в Африку чи що? Я вперше таке бачу. Ми стоїмо в черзі вже 15 годин і ніхто не пояснює причину. З таким відношенням я просто перестаю почувати себе нормальною людиною. Я здивований, чому тут дозволено так поводити себе із людьми. Речниця Мукачівського прикордонного загону каже, такі черги зумовлені прискіпливою перевіркою документів з боку працівників Державної митної служби Угорщини. На сьогоднішній день, ви можете бачити, є значні накопичення черг на виїзд з України. Перш за все, така ситуація зумовлена тим, що наші європейські колеги проводять більш ретельну перевірку документів, які підтверджують мету поїздки до країн Європейського Союзу. Окрім того, аби стримувати поширення коронавірусу, уряд Угорщини прийняв рішення з 1 вересня закрити кордони для іноземців. Але ці обмеження поки стосуються тільки двох КПП – Дзвінкове та Косино.